Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Почну з двох важливих і гарних новин. Перша. З 10 листопада у Кривому Розі розпочинається опалювальний сезон. Тому потрібно всім управителям, ОСББ та іншим відкрити засуви в будинках. Не треба намагатися заощаджити ще 2-3 дні, бо без циркуляції води та прийому тепла котельні не розпалюються. А з середи наступного тижня, за прогнозом, буде різке зниження температури. У лікарнях, де є індивідуальні котельні, теплопостачання почалося ще 18 жовтня. З п'ятниці 10 листопада, з урахуванням прогнозів щодо зниження температури, криворізькі теплопостачальні підприємства запрацюють вже в повному обсязі, аби тепло могли прийняти будинки криворіжців, соціальні, освітні заклади, заклади бюджетної сфери та інші споживачі. Прохання, ще раз кажу, до мешканців верхніх поверхів також впустити повітря відразу після початку подачі тепла і циркуляції води. Всі підприємства, надавачі послуг повністю технічно готові до запуску тепла. Підготовлено 98 котелень, 76 теплорозподільчих пунктів, замінено понад 8 кілометрів теплових мереж, відновлено майже 26,5 кілометрів теплової ізоляції та виконано ремонт 29 котлів. При цьому треба розуміти, що з моменту запуску котелень до моменту, коли батареї в будинках реально прогріються, повинен пройти певний час. Це пов'язане із проведенням цілої низки необхідних робіт. Друге. У Кривому Розі з 10 листопада, тобто із завтрашнього дня, розпочинається нова хвиля видачі продуктових наборів. Ще понад 72 тисяч сімей криворіжців із 15 категорій отримають безкоштовні набори від міста. А з початку повномасштабної агресії вже видано більше ніж 474 тисячі продуктових наборів. Категорії тих, хто зможе отримати набори, адреси пунктів, графік їх роботи, а також адреси виїзних пунктів, які будуть працювати для мешканців віддалених селищ міста, я докладно написав сьогодні в себе на офіційних сторінках у Фейсбуці та Телеграм. Також ця інформація є на сайті виконкому міської ради. Враховуючи велику чисельність людей, які мають отримати набори, прошу не приходити всіх одночасно, у перші дні. Не варто вас створювати черги та стояти в них. Наборів, як і завжди, вистачить всім, я гарантую. Щодо ситуації в нашому напрямку фронту, то вона знаходиться під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська завдають окупаційним військам втрату живих сил та техніці. Підрозділи ракетних військ та артилерії виконали понад 1200 вогневих завдань. За добу загальні втрати ворога склали 542 окупанти, знищено 46 одиниць військової техніки, зокрема 2 танки, 3 бойових броньованих машини, 7 артсистем, 3 засоби ППО, 3 автомобілі, одиницю спецтехніки, склад з боєприпасами та інший важливий об'єкт. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області ворог вночі з важкої артилерії обстріляв Марганецьку громаду. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи. Всі органи влади чітко виконують свої обов'язки. І разом ми всі працюємо на перемогу. Та про наші мирні перемоги. На відкритому чемпіонаті з плавання у Кам'янському, в якому взяли участь спортсмени з багатьох міст України, вихованці нашого ДЮСШ номер 10 показали чудові результати. Наші хлопці та дівчата змогли вибороти 19 золотих, 11 срібних і 9 бронзових нагород. Вітаю наших спортсменів, батьків, тренерів та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!